17 березня о 17:00. Молоді смілянські поети Ярослава Пахлюк, Вікторія Сінаєвська, Анна Ковбасенко та Юлія Кучеренко запрошують на творчий вечір «Слова та ноти». Ми запрошуємо вас на літературний вечір, що відбудеться 17 березня о 17:00. Яка чарівна дата. В мистецькому просторі арт-кантрі, що в самому центрі міста Сміл. Звучатиме поезія, лунатиме жива музика, пісні, а також в іншому залі буде проходити коложивання, і кожен гість знайде для себе щось цікаве на цьому вечорі. Локація. Творчий простір арт-кантрі. Вхід за символічний донат у 100 гривень. Відчуйте життя через музику та слова.